Візьми і зроби. У Херсоні свою команду представила громадська організація «Об'єднання «Самопоміч». В обласному центрі ініціативна група розгорнула діяльність до 2 місяці тому, але публічну прес-конференцію її активісти провели вперше, представивши журналістам та громадськості свої напрацювання. Ми вважаємо, що на сьогоднішній день саме союз між громадськістю та представниками засобів масової інформації стане основою формування громадянського суспільства та стане все-таки тією рушійною силою, яка зламає стереотипи наших людей, що моя хата з краю. І ми хочемо зламати в нашому місті цей стереотип, принести якісь нові ідеї, якісь креативні підходи до вирішення тих чи інших проблем. Представники ініціативної групи розповіли, що об'єднання «Самопоміч» було створене у Львові ще 10 років тому. Тоді об'єднались небайдужі люди зі спільними ідеями та поглядами, які хотіли щось змінити у своєму місті, не чекаючи, поки за них це зробить хтось інший. То чому ж те саме не зробити у Херсоні? Зачем изобретать велосипед, изобретать там какую-то новую общественную организацию с какими-то новыми идеями, с новыми мыслями? Есть уже готовое, которое работает. То, что мы видели во Львове, город живет. Да, пусть он еще не полностью европейский, как не на 100%, но он к этому идет. Он к этому идет семимильными шагами. Приезжая к друзьям, к родственникам и так далее, они говорят, у вас здесь ничего не происходит, ничего не меняется, нету парков, ну, грязь и так далее. Ну, какой-то негатив, говорит, депрессивный город. Всегда обидно, честно говоря, это слышать. Хочется, это мой любимый город. Хочеться їм гордитися. Деякі із намічених громадською організацією проєктів вже частково реалізовуються в місті. Проводяться різноманітні тренінги, семінари, фестивалі. Більша частина з них зорієнтовані на молодь, аби надати їм можливість самореалізації в Україні і таким чином зупинити відтік кваліфікованих кадрів за кордон. Всі знають, що у нас система образування відпрацювала своє, її потрібно модернізувати. І в рамках цього ми хочемо поставити теж своє плечо в виді тренінгів. Для молодежи 4-5 курс – это те ребята, которые уже, в принципе, хотят развиваться, самоопределяться. Одним из первых реализованных проектов объединения «Самопомощь Херсон» стало открытие юридической приймальни, где херсонцы имеют змогу отримати безкоштовні консультации правового характера. Также специалисты этого отдела здійснюють контроль органів влади в сфере эффективного использования бюджетных коштів. Мы пытаемся помогать в разных сферах юридического законодательства, это и гражданское, и уголовное, и семейное, и трудовое право. К примеру, одним из таких тезисов есть план пошаговый в создании ОСББ, если кому-то это интересно. Спорт – еще один напрямок, который активно развиватиме на Херсонщине громадська организация самопомощи. Відволікти детей от компьютеров и телевизоров намагатиметься відома на Херсонщине громадська активистка, организатор турнирів зі спортивної гимнастики Світлана Береш. Очень плохая тенденция, когда наши дети, выходя на урок физкультуры, они не могут пробежать круг или два. Мы обязательно организуем ярмарку спорта, где показать, насколько у нас немало, да, спортивных не учреждений, а спортивных организаций, которые готовы принимать детей, которые хотят наших детей тренировать, воспитывать, чтобы и родители, и дети нашли для себя ту нишу, тот вид спорта, который им будет интересен. Помимо этого будет поддержка всевозможных соревнований, которые проводятся у нас в Херсоне. Відвічна для Херсона тема – боротьба із популяцією безпритульних тварин. Цим питанням опікуватиметься Катерина Волковська. Вона розуміє, що цю проблему не вдасться вирішити за один день і навіть за один рік. Проте треба з чогось починати. Перший проєкт, який я хочу осуществити, це пам'ятник. Пам'ятник-копілка бездомної собаки. Всі гроші, які будуть жертвуватися в цю копілку, будуть предоставлятися для того, щоб, опять же, проводити стерилізацію бездомних животних. Либо лечить их, либо проводить хирургические операции для того, чтобы помочь животному, чтобы в дальнейшем животное обрело семью и попало в хорошие руки. У планах ініціативної групи Херсонської громадської організації «Об'єднання «Самопоміч»» ще чимало проєктів. Головна ідея – на власному прикладі показати, як можна вирішувати ті чи інші проблеми, щоб змінити свідомість людей. Віра Пілісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».